Привіт всім шанувальникам дримб. Сьогодні дві дримби хочу показати у високому строї. Ось ви бачите колиски. Ця колиска з яблуні. А ось ця колиска з горіха. Ось сама дримбочка невеличкого розміру з нержавійки. І ось така. От бачите, у них форми трохи відрізняються. Цю дримбу я назвав іще давно чур. Я її вже давно виготовляю. А цю аркан. Ну, зараз я достану одну і другу і пограю вам. Так, ну, давайте почнемо з цієї дримбочки. Ця дримба грає в тональності соль великої октави. Так, цю кладу. Ну, тепер пограю на цій. Ця дримба грає в тональності до вже малої октави. Звук цієї дримби вище. Ну, от і все. Якщо комусь цікаво, телефонуйте. Я зроблю і для вас такі самі гарні вироби. Мій телефон в описі до цього відео.